Першого осіннього погожого дня кожна школа України широко розкриває двері перед своїми учнями. Дзвінкоголосий дзвоник скликає школярів на першу святкову лінійку. Наймолодші учасники свята сьогодні вперше сядуть за шкільну парту. Востаннє пролунає першовересневий дзвінок для випускників. Школа номер 1 ліцей імені Олеся Гончара у 2017 році святкує свій 100-річний ювілей. І до того ж стала опорною школою та включилась в новий всеукраїнський проєкт «Нова українська школа». Тож новий навчальний рік для кожного учасника навчального процесу буде сповнений новими знаннями, відкриттями, новаціями, відповідальними рішеннями, здобутками та перемогами. Пересінь панує все довкола, наче той художній чарівник. Добрий день, моя найкраща школа, починається новий навчальний рік. Посмішки навколо, радісна луна, веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа, зустрічає школярів своїх. Дорогі друзі, ось нарешті і відірвався перший осінній листочок з календаря нового 2017-2018 навчального року. Ми щиро вітаємо з його початком нашу дружну шкільну родину. Цей рік є особливим для нашої школи. Перша школа буде відзначати свій 100-річний ювілей. Тож, нехай цей навчальний рік відкриє перед молоддю нові горизонти, знання себе і світу, вчителів надихне успіхами вихованців, батьків, гордістю за своїх дітей. Зустрічаємо цей святковий день гучними оплесками, щирими посмішками, адже він приготував нам багато приємних несподіванок та палких привітань, нових вражень та радісних хвилин у колі шкільних друзів, мудрих наставників-вчителів та почесних гостей нашого свята. Сьогодні на перший дзвіночок зібралася вся Україна. Благословляє синів і дочок, щедра моя батьківщина. І саме зараз, у цю радісну хвилину, ми з особливим трепетом і хвилюванням розпочинаємо найголовнішу подію першовересневого свята. Поріг першої школи переступає в омінки і непосидюче поповнення. Малюки-першокласники, їм пощастило, адже вони стають учнями школи номер 1 саме в 100-річний ювілей. Святковий день сьогодні особливий, на осінь золота вітає залюбки. І учні всі усміхнені, щасливі. Увага всім! Виходять першачки! Вітаємо гучними оплесками учнів першого А-класу! Двері Україну знань цим малятам відкриває досвідчений вчитель Березнюк Тамара Григорівна. Талановита і творча особистість. Жінка, яка випромінює спокій та душевне тепло. Зустрічаємо маленьких школярів першого Б-класу на чолі з першою вчителькою Щуру Валентиною Григорівною. Саме вона – вимогливий та професійний педагог. Дасть перші життєві уроки добра, порядності та любові до людей, своїх маленьких вихованців. Я сьогодні починаю. До нас приєднуються учні першого Б-класу разом зі своєю першою вчителькою Щур Вікторією Андріївною. Саме вона поведе своїх учнів дивними стежками до пізнання світу, відкриваючи таємницю знань, силу кожного шкільного предмета.
шикуємось, струнко всі, бо зараз славетний гімн держави пролуна. Урочиста лінійка з нагоди початку 2017-2018 навчального року оголошується відкритою. Книга знань відкриє знову учням світ чудовий, чарівний світ. Хтось почне її спочатку, перший крок і перший зліт. А у когось радість і смуток, рік останній, визначний. Випускник, хай день цей буде, повних прагнень і надій. І зараз для вас, випускниці нашої школи, заспівають пісню про майнуло тепле літо. Час минув, дзвони кличе нас по світу, ти про школу не забув. Школа наша форма нова, так вона чекає всіх у дворі, у класах дома. І досить дитячий сміх. Щороку на зміну одним учням приходять інші. І так протягом 100 років змінюється обличчя нашої рідної школи. Радість традиційного першовесневого свята сьогодні разом з нами розділяють почесні гості нашої школи. Голова районної державної адміністрації Кацмаза Роман Васильович. Заступник генерального директора агрофірми «Хлібна Нива» Чижевський Юрій Андрійович. Член ветеранської організації «Шевчук» Юрій Петрович. Староста села Мирони Михайлюк Лідія Васильівна. З побажанням успіхів і наснаги в новому навчальному році до всіх присутніх звертається виконуюча обов'язки директора школи Коптєва Надія Валентинівна. Доброго дня, шкільна громада! Я вітаю вас всіх на чудовому святі. Гарний вересневий день нагадує всім нам, що пора сідати за шкільні парти. Знову наша школа наповниться дитячими голосами, дзвінким сміхом, що зігріватиме нашу душу. Школа цього року відзначає славний сторічний ювілей. Кожен з вас причетний до цієї події. І кожен – це її історія і гордість. Але цей ювілей не один. Саме 2017-2018 рік є роком сторічного ювілею видатного письменника, чиє ім'я носить наша школа. Це Олесь Гончар. І сьогодні ми надсилаємо вітальну листівку його дружині Валентині Данилівні Гончар з привітаннями з Днем знань від нашої школи. Наша школа, наша гордість. Ми пишаємось переможцями предметних олімпіад. Ми пишаємось гарними досягненнями в роботі учнів-членів Академії Малої академії наук. Ми пишаємось рекордами спортсменів, успіхами наших творчих колективів. Особливо я хочу привітати наших першокласників, не простих першачків, а ювілейних. Цей день для них хвилюючий. Багато у них нових вражень, знайомств очікує в наших стінах. І попереду у них саме-саме головне – це шлях великий і довгий, цікавий шлях пізнання. Два класи з наших перших класів сьогодні стали учасниками всеукраїнського проєкту «Нова українська школа». Вони отримуватимуть свої знання з новими підходами до викладання. Їх очікують обладнані кабінети та оновлена навчальна база. Тож ми бажаємо, щоб вам, шановні наші першокласники, завжди щастило. Нехай вас не полишає жага до знань, нехай буде нестримна воля до перемоги. Шановні одинадцятикласники, це рік останній для вас в школі. Нехай отримані знання стануть для вас міцною опорою в навчанні надалі. Та, звичайно, для вашого саморозвитку. Пам'ятайте, що для того, щоб стати успішною людиною, необхідно навчатися протягом всього свого життя.
З найщирішими побажаннями я звертаюсь до вас, шановні мої колеги. Прийміть слова вдячності за вашу значиму працю, мудрість, теплоту сердець. Тож бажаю вам здоров'я, добробуту, родинного тепла, легкого та цікавого навчального року. Шановні батьки, це свято ваше також. Ми щоденно відчуваємо вашу підтримку, ваше розуміння. Повірте, кожен вчитель знає, що без вашої участі не проходить жодне свято, жоден захід, не пишеться жоден твір і не розв'язується жодна задача. Тож терпіння вам та мудрості. Цього року наша школа стала опорним навчальним закладом для двох філій. Це навчально-виховний комплекс Лісничівська загальноосвітня школа першого ступеню дошкільний навчальний заклад та Оленівська загальноосвітня школа першого-другого ступеню. Завдяки значній допомозі та підтримці місцевої влади цього року наша школа матиме оновлений сучасний вигляд. І ми цього будемо з нетерпінням чекати. Будуть придбані технічні засоби навчання, меблі та оснащення предметних кабінетів. Ми щиро вдячні і надалі сподіваємось на вашу підтримку. Тож я ще раз вас всіх вітаю з чудовим днем. Нехай цей навчальний рік буде сповненим для вас незабутніми миттєвостями вашого життя і буде справжнім відкриттями та перемогами сповнений кожен ваш день. Ми повинні пам'ятати, що перша школа має бути завжди і в усьому першою. Зі святом вам, шановна шкільна громада! На свято знань і влітку ми чекали. Знов вересень нас дзвоником зустрів. До нас шановні гості завітали, щоб зараз привітати школярів. Слово надається заступнику міського голови соціальних питань Желюховському Валерію Анатолійовичу. Радий всіх вітати на такому гарному святі. Начебто ще нещодавно ми з вами були присутні на останньому дзвонику, згадували події минулого навчального року, і ось вже сьогодні 1 вересня. Починається новий навчальний рік, нові завдання, нові плани. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що перед першою школою, на мій погляд, мабуть, важко знайти аналогію не тільки на теренах нашої громади, а взагалі в Одеській області, мабуть, в Україні, школу, яка має перед собою стільки завдань, має стільки проєктів. Ви чули, цей місцевий проєкт пов'язаний з автономією. Це і державні програми опорної школи, і нова сучасна українська школа, і ще ряд інших. Але я для себе добре розуміючи і знаючи шкільну родину, педагогічний колектив, переконаний, що ви впораєтесь з цими завданнями. Я хочу побажати всім нам, всій шкільній родині, першокласникам, всім учням, батькам, педагогічному колективу сміливо крокувати до якості знань. Я переконаний, що об'єднавши зусилля у нас, у всіх абсолютно все вийде. Я вам бажаю всім міцного здоров'я і всім на миру. Спасибі. Слово надається Кацмазі Роману Васильовичу. Я сьогодні хочу привітати вас з Днем знань. Хочу побажати вам в новому уроці, щоб першої школи, педагогічного колективу, першачків все вийшло. Ви сьогодні на завданні змінити і показати всій Україні, змінити підходи до освіти. Я дуже радий, що моя дитина навчається в першій школі. Сьогодні моя дитина йде в перший клас. І всім вам хочу побажати крепкого здоров'я і миру в нашій державі. Дякую. До слова запрошується Михайлюк Лідія Васильівна. Шановна шкільна родина, сьогодні оцей ювілейний рік двоє наших миронян ідуть до першого класу. Це, можливо, тривожна, можливо, дуже трепетна подія в житті кожного учня, особливо у першокласників. Сьогодні стільки гарних слів сказано на їх адресу. Я сподіваюся, що ви будете гарними, мужніми, дружніми, і ви ніколи не забудете, що ви прийшли навчатися в школу, дійсно школу номер один. Тут висококваліфікований колектив. Тут дуже дружня шкільна родина. Я можу сказати з позиції бабусі, сьогодні вже внучка йде до другого класу, і троє дітей закінчили школу номер один. І я цим горда.
я хочу побажати нашим випускникам у цьому році, нехай цей рік залишиться для вас у пам'яті, як не останній, але навчальний останній. Я хочу, щоб ви приїжджали в школу, щоб ви відвідували ваших вчителів і завжди пам'ятали, що саме ви – випускники школи номер один. Шановні батьки, всім терпіння, всім наснаги, всім сподівання і всім треба знати, що наші діти самі кращі, що наші діти самі надійні, що вони у нас самі розумні. Всіх святом знань, усіх всім терпіння, взаємоповаги і дуже сподівань великих, що наша ненька Україна буде вільна, незалежна і нарешті в нашій державі наступить мир. Святом усіх! До слова запрошується Шевчук Юрій Петрович. Дорогі педагоги, дорогі ученики, родителі і присутствующі, розрішіть мені від імені ветеранів нашої районної організації поздравить вас з началом, з новим учебним годом, з Днем Знаний. Ми живемо з вами в нелегкое время. 26 лет мы создаем наше государство. И каким оно будет, зависит от уровня наших знаний. Ежедневно на наши головы обрушивается масса информации, правдивой и неправдивой. И для того, чтобы разобраться, где правда, а где ложь, нам нужны знания. Нужно учиться, учиться, учиться всем, от мала до велика. Разрешите еще раз поздравить вас с началом учебного года, пожелать вам много сил, здоровья, успехов в этом нелегком труде учить и учиться. Полетіло темне літо, відпочинку в час минув, дзвоним пліче нас по світу, ти про школу не забув. Школа наче форма нова, так вона чекає всіх. У дворі, у класах дома, звідусіль дитячий спіх. У дворі, у класах дома, звідусіль дитячий спіх. На світі можна втратити багато. Найбільша втрата – пам'ять поколінь. Це для народу рівнозначно страті. Минуле невідільне наче ціль. Право покласти квіти до підніжжя пам'ятного знаку вчителям і учням школи, які загинули в роки Другої світової війни, та до меморіальних дошок випускників нашої школи Віталія Порфір'єва та Олега Зарєцького надається учням 11 класів Євчук Валерії, Стрільцю Олександру, Пагріновському Данилу та Рибак Катерині. Страшним лихом і незагоєними ранами увірвалися в наше життя жахливі події. Вшануй хвилиною мовчання в країну тих, що полягли. Вони ж за тим злетіли в небо, що в мирі щасті ми жили. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто залишив своє життя в ім'я спасіння нашої неньки України. Ми вдячні всім воїнам, які дарують нам чисте небо, ясне сонце та можливість жити заради майбутнього нашої країни. Україно, мій коханий краю, мати наша рідна і свята, небо чисте над тобою маю, медом пахне нива золота. Ми з тобою завжди, Україно, ми з тобою завжди, повсякчас, поки б'ється в грудях серце вірне і допоки в душах жар не згас. Наші планеті прекрасні, є милий один серцю край. Небо блакитне і зіронки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я йди, ні, це правди, дій.
першого дзвоника стало традиційним визначати найкращого учня року. Йому присвоюється звання магістра наук. За підсумками 2016-2017 навчального року магістром наук навчально-виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 1 імені Олеся Гончара ліцей оголошується учениця 11-го Б класу Панчишина Антоніна. Гучними оплесками зустрічаємо нашого магістра. Я дуже горда носити почесне звання магістра шкільних наук. До нього я йшла шляхом наполегливої праці під керівництвом досвідчених вчителів, які дають знання, допомагають долати перешкоди і ніколи не залишають із труднощами. Шановні вчителі, я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів у нелегкій праці на педагогічній ниві, духовної наснаги та вдячних учнів. А всім учням школи хочу побажати – несіть з гордістю звання учня навчально-виховного комплексу Балтська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 1 імені Олеся Гончара ліцей. Нехай вам у цьому допоможуть наполегливість та старання у навчанні. Через терени крокуйте до своєї зірки. Запрошуємо на коло пошани відмінників ліцею. Ви – наша гордість. Та зробіть коло пошани разом з нашим магістром наук. І радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на нас. Для першокласників це пізнання нового в шкільному житті, а для 11-класників – продовження пошуків і нових відкриттів. І зараз запрошуємо до слова наших 11-класників та найменших школярів. Таке велике сьогодні свято радіють мами, бабусі і тата, бо сьогодні перший раз зустрічає школа нас. Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий, не спадали черевики. Старший брат мені казав, в школі важковато, та мене він не злякав, вчитимуся взято. 1 вересня настало, я його також чекала, всіх ляльок шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися. Дуже довго я збирався, перший раз у перший клас, разів 10 одягався і вмивався 10 раз. У новий портфель поклався 10 ручок, 2 пина, 7 машинок, пиріжок, нема місця для книжок. Я сьогодні йшла до школи, старана як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, я ж іду на дитсадок, а на перший свій урок. Голови усі ламають, президента обирають. Проблему вирішу в один момент. Я ваш майбутній президент. Буду в нас і бізнесмени, і співачки, і спортсмени, вчителі і лікарі, всі, хто в шані на землі. Галя нас лунає знову, дзвоника закличний звук. Побажайте нам смачного, ми з'їмо ганітаву. Гарні класи, коридори, школа світла і простора, вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший. Що віднині є ж
нам у школі. Нехай щасливим буде він для нас. Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що посієш, то пожнеш в житті. А рік цей важливий, рік дум і тривоги, аж обертом йде голова. Як правильно вибрати потрібну дорогу, щоб виконати всі настанови і слова. І з усмішкою згадую той час, не забуду у житті ніколи, коли мене, маленьку, перший клас, мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика до ранці пакувала. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала. Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відміну. Ростіть, мужнійте в добрий час. А ви, щоб знали, пустуни маленькі, що в школі не знімають галас і сміх. Оціночки любіть, 12-ки гарненькі. Бо вони, як не жаль, люблять не всіх. Так хвилюватись тут нема чого, бо вчителі у школі, ого-го, досвідчений тут кожен педагог. У галузі своїй він ас і цар і бог. Дорогі вчителі, нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасла доброта, здоров'я, радощі та сила. Щоб ваш важкий, почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить. Щоб не дивлячись на всі реформи, ви не втрачали бадьорої форми. Ми не кажемо ще «Прощавай, рідна школа!» «Здравствуй, школа!» Ми будемо казати не раз. Сумно трохи стає, адже більше ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас. Але поки що ми всі твої учні, ріднення, галасливі, задиристі, усі, які є. Ти для нас найрідніша і добра, як ненька. Ми ніколи не зрадимо ім'я твоє. Шановні першокласники, сьогодні на пам'ять про те, що ви є першокласниками саме 100-річного ювілею нашої школи і на згадку про перший в вашому житті дзвінок, 11-класники дарують вам подарунки. Тож прийміть їх і пам'ятайте, що ви стали учнями навчально-виховного комплексу «Балтська загальна освітня школа 1-3 ступенів номер 1 імені Олеся Гончара ліцей». Перший букварик і перший дзвінок, перші букви і перші слова. Хочеться, хочеться знову туди. Ніжні руки ведуть до мети, там, де не зможеш її досягти. Вип'ю до краплі усі ці слова, крутиться, крутиться знов голова. Повітряні кульки, загадайте бажання і відпустіть свої мрії разом із кульками в небо. На нас чекає вже шкільна країна. Розкриють двері класи через мить. І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Право дати перший дзвінок, який ознаменує початок 2017-2018 навчального року, надаємо учням перших класів Козел Валерії, Рибак Андрію, Ногай Дар'ї, Брунько Євгенію, Онищенко Сергій, Глушко Софії та учням 11 класів Бламару Олександру, Мушинській Дар'ї та Швець Яні. Всім допомагає і рідний край оберігає. Лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою. Ще не вмерла України, ні
Край цікавих наук і невичерпних знань. Навчальний 2017-2018 рік розпочато. Почесне право першими переступити поріг нашої школи надається маленьким винуватцям першоверсневого свята, учням перших класів, а супроводжуватим першачків їх дорогі друзі, учні 11 класів. Бурхливими оплесками проводжаємо перші класи разом з 11-класниками. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала.